Прилавки прилуцьких ринків впевнено заполонили перші баштанні. Аномально, як для липня. Перші кавуни та дині на торгових майданчиках почали з'являтися із початку місяця. А якщо є попит, буде і пропозиція. Скупляєш ти кавуни дині в цьому році вже? Так, купляю. Ти не боїшся? Ні, вони солодкі та вкусні. На день народження брав в 5-му магазині по 15 гривень кілограм. Смачний тут... кавун? Ні, дуже смачний, чесне слово. Є й такі, хто не ризикує здоров'ям задля ранньої спокуси, натомість не дає перевагу сезонним фруктам та ягодам. Кавуни дині купуєте? Дині куплю. І як вони, смачні? Так, да. Просто. А кавуни плануєте купувати? Чи, можливо, ще зарано? Ще, навіть, рано. Розпочався сезон кавунів та дин. Скажіть, будь ласка, чи купуєте ви? Ні, не купую. А чому не купуєте? Можливо, ще рано. Ні, не беру я. А чому? Можливо, боїте? Тому що ми тільки 3 гривні до пенсії додали. Продавчині не приховують. Смугастих люди купують з перших днів появи на полицях. А ще додають товар вітчизняного виробництва, зокрема, із Херсонської області. Кавун дуже смачний. По нітратах все нормально. Норма допущена. Диня взагалі дуже солодка, дуже хорошо купляють. І по динях норма, по нітратах теж нормально, можна їсти спокійно, нічого не бояться. Диня не дуже дорога, 15 гривень за кілограм. Є дорожчі, ну це дуже велика диня. Кавун 10 гривень за кілограм. Багато людей купляють нас з задоволенням кавуни наші, на саме добріші кавуни. Звідки вони? З Херсона перевіряють. Норми в нас допустимі, дозволяють нам ними торгувати. Безпечними, проте небажаними називають ранні баштанні у місцевій лабораторії. Уся продукція, що реалізується на прилуцькому ринку, обов'язково проходить тут перевірку, зокрема і на вміст нітратів. Із початку року відповідними експериментами було проведено майже 2000 досліджень. До несезонних фруктів особлива увага. Перві кавуни і дині. Норма, верхня границя норми в них. Тому ми діткам не рекомендуємо їх поки вживати. Тижнів, неділь дві-три і ще. Потім кавун йде у нас з низьким вмістом нітратів. Можна вже діткам тоді споживати. Їх вживати можна дорослим, але перевищень немає, але як лікар я б дітям обмежив вживання. Можна скибочку, ну не більше. Будь-який товар експерти перевіряють одразу при надходженні нової партії. У полі зору експертів, крім рівня нітратів, органолептичні дослідження – це, зокрема, зовнішні показники. Щодо кавунів та дин, то для перевірки достатньо півкілограма продукції. Норма нітратів не повинна перевищувати для кавунів 60 міліграмів на кілограм, а для дин – 90. Усі баштанні, що реалізуються на прилуцькому ринку, за лабораторним висновком в межах допустимої норми. Тому споживати кавуни та дині спеціалісти не забороняють.